саме відважне, яке є, яке вижило. Ці явно нашої лади не хочуть його пускати до себе. Отакий, як мишка. Опа, все. Вже їсть. Так воно саме виживає, виживає. І вижило у травах, дике кошенятковое. Ти є тут, так. Ти є дуже чемний хлопчик, так. Надзвичайний хлопчик. Покажу зараз тебе. Де ти є? Ану, покажись. Де? Де хлопчик мій? Де? Покажись. Де очки має? Де очки наші? Блакитні очки. Ну, покажись. Покажись. Де хлопчик? Ой, маленький хлопчик, так. Все, вже їсть. А так воно виживає. А там мишка така, норушка, виживає. Так, так, ти тут є, я бачу. Воно малюсь, як щурик, як мишечка. Хвіст один більший у цих білих котів, чим воно. А така мишка виживає. Напевно, мала з четверо-п'ятеро. Одно лише вижило. Дика киця. А це вони лежать і чекають, коли я їм дам їсти. Вони не... Я спочатку маленьких всіх годую, вони лежать. Всі чекають культурно. Все, дисципліна. Дисципліна. Так. А ці тут їдять. Так, Рудик, як завжди, він найшвидше, найпізніше приходить їсти, найшвидше закінчує їсти. Йому дуже мало потрібно, найоригінальний кіт. Ці білі, то більше їдять, і вони більші такі є. Ну, і цей самопал, оцей, що прийшов, ну. А це таке шістечко чиїсь. Так ми живемо. Їмо це в обідну, в обід ми їмо, так? Так. Ти самий найкращий, я знаю. Ти самий, самий, так. Гарний хлопчик, гарний. А такі вони вже великі. Котики. Так, так. Уже все, вже пора буде роздавати. Так, Ладі не подобається цей щурик маленький, явно не подобається. О, контроль, від бандитки контроль, вона всіх контролює тут. Так. О. Так, явно не подобається їй, а мале їсть, що йому. Воно має з'їсти і все дивиться, дивиться, за сторівку чисто заїзд. Так. Так, ну а як ж? А така масюсінька, а така масюсінька. О, таке не щастя. Що таке? Що? Щастечко, так? Зменшити не можу. Зменшити. Так. Рудик вже з одним вилежується. Вони вже все, вже поїли. О, бандитка, то вона чим раз все ближче до тарілки під, так, підповзає. Вона має після всіх поїсти, все доїсти до крапочки. Вона чекає, поки всі поїдять, і потім все решта, то вона з'їдає. Такий режим у нас. О, Рудик вилежується догори животом. Він має так лежати завжди догори животом. Звичка така. О, це він дивиться за своєю мамусею дорогою. Так. Ото, животом догори має лежати. Так, маєш лежати, я знаю. Я це знаю. Так.
Я знаю. Бандитка тут спостерігає. Зараз має доїдати все. Так, ти є. Я знаю, ти є, так. Знаю. Мають норму з'їсти баночку. Одну банку фаршу разом з таким сухом, сухим. Цим десь грам 200, напевно, того сухого. Ну, куди ти? Вони ще не з'їли. Не з'їли ще. Так, це така історія у нас. І така історія кожен день у нас. Ще один прибуток оцей малий прийшов. Де він взявся? Як він вижив? Але вижила, вижила. Такі масюсінькі, але так як мишка. Шук-шук-шук-шук-шук-шук. І вже вона їсть. Все. Так. І вона вже саме спритніша у нас. А так і вижила. Біле царство моє. Так. О, вичікується, вичікується. Тут повно цих є. Бруду такого, що мусить вичікуватися. Так. О, ця чим раз все підкрадається ближче, ближче. Так, ця вгризається. Це все. То маленьке. Гаркотить на велику. Гаркотить. Ви не думаєте, це не просто так? Йому це не подобається, що та їсть. Диво її лапою пов, воно відскочило. Опа. Не дає її їсти. Дитка доїдає після всіх. Так, вже побіг. Так, так, мишка побігла. Все, вже немає. Мишки вже і не видно. А так. Мишка то є мишка. Мишка. Мишка наружка. Все, вже наїлася. Тепер черга настала до бандитки. Вона мусить все доїдати за всіма. Порядок має миску вилизати до блиску. А так вона їсть. Отака система. О, це все вмивається. Всі вмиваються, користисти такі, всі вмиваються, ось. А ця має доїсти все, і тоді буде Рудик, як завжди, окремо від усіх. Він... Так, ще Рудик там є, один дикий кіт, який лежить, от він. І та сіра мамуся тієї мишки. Ось, мамуся мишки. Так, отакі. Отакий у нас розпорядок дня. Отакий у нас обід зараз є. Ну все, до зустрічі в моєму котячому царстві.